Каліфорнієць Еван Антін – просто красунчик. Він підпрацьовує моделлю та персональним тренером. У його сторінки в Інстаграм понад 1 мільйон підписників. Та основне його заняття – рятувати тварин. Еван – ветеринар. Його головна спеціалізація – екзотичні звірі, особливо змії та крокодили. Щоправда, котів та собак він теж лікує. За плечима у Евана 6 континентів і роки роботи з безліччю тварин, які потребують допомоги та лікування. Вдома у красунчика-ветеринара живуть кіт і собака. Та особлива його гордість – варан на прізвисько Матильда. Коли гарне не лише обличчя, але й душа.